Вітаю вас! Час новин на телеканалі «Пирятин». У студії я, Владислав Савков. Такі новини підготували для вас наші журналісти. Лубенський округ чекає 23 нові автомобілі швидкої допомоги. В області розпочато підготовку до оздоровчої кампанії. Що передбачає новий закон про повну загальну середню освіту? Доходи міністрів публікуватимуть на офіційному ресурсі. У школах немає пожежної сигналізації і замкнені запасні виходи. Через кілька днів закодують спутниковий сигнал. Гадячани розвивають сільський туризм. Лубенський округ чекає поповнення автопарку новими автомобілями швидкої допомоги. Чи готові станції прийняти автівки, дізнавались наші лубенські кореспонденти. За словами начальника транспортної служби екстреної медичної допомоги округу номер 3 Олександра Буца, Лубенський автопарк обслуговує 7 районів, а саме Хорольський, Семенівський, Оржицький, Гребінківський, Пирятинський, Чорнухинський та Лубенський відповідно. У складі автопарку знаходиться 23 автомобілі, 19 із яких цілодобово працюють на лінії. Згідно реформ, які почалися минулого року, протягом першого кварталу 2020 року автопарк чекає нових автомобілів, які в окрузі будуть виконувати роботу по наданню екстреної медичної допомоги населенню. Автомобілі, які показували на прошлій неділі у Полтаві, сучасні, обладнані всім необхідним для забезпечення під час транспортування хворого, під час надання допомоги на дому. Все нове, все красиве, і ми з нетерпінням чекаємо ці автомобілі. Вони будуть надані на протязі першого кварталу, я думаю, і поступово оновиться все наш парк. Прикро, що центр технічного обслуговування знаходиться у Полтаві, і для таких звичайних речей для автомобілістів, як зміна масла, мають проходити саме там. А це все ресурси. Пан Олександр надіється на те, що після оновлення автопарку такий центр відкриють і в Лубнах. Наразі технічне обслуговування імпортних автомобілів, мається в виду Citroen і Peugeot, виконується у Полтаві. Є дві СТО, які надають технічне обслуговування, ремонт. Але у подальшому, я думаю, що керівництво прийде ще до якихось кроків, щоб може забезпечити десь наш район, Миргородський округ, десь може в Лубнах яке СТО, тому що машин буде багато, і я не знаю, як чи будуть у Полтаві розширяти ці дві СТО, тому що коли всі з'їдуться, вони, як кажемо, їхні на даний час вони своїми потужностями не справляться. Також варто оновити гаражі, а саме утеплити, адже холодними зимами автомобілі потрібно прогрівати 2-3 хвилини згідно нормативу. А це все час, який багато чого вирішує в екстрених ситуаціях. Пан Олександр зауважив, що потрібно провести ремонт доріг, бо це все також час і за 20 хвилин до деяких сіл, не пошкодивши стан автомобіля, не добереться ні один водій. У нас є норматив по місту 10 хвилин, по району 20. Зараз є населені пункти в Лубенському районі, де відстань 40 кілометрів. По цих дорогах за 20 хвилин не доїде ніхто. Перш за все, хотілося б, звісно, получимо ми всі ці нові автомобілі, але велике до вас би прохання, користуючись нагодою по телебаченню, по вулицях, по селах, де їздять автомобілі. Ці автомобілі не УАЗики, вони високі. Всі гілки оббивають мигалки, які розташовані зверху гілками. Прохання було попідрізати б, трошки навести порядок. Наші лубенські кореспонденти підняли кадрове питання, адже у використанні нових автівок потрібна підготовка та навчання виїзних бригад. Старі автомобілі частково відремонтують, частково потраплять до резерву. Автомобілі, які працюють із 2013-2014 року, на думку Олександра Буца, будуть передані лікарням та закладам первинної медико-санітарної допомоги. На розширеному засіданні обласного штабу з організації та оздоровлення і відпочинку дітей підтримали проєкт обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2020-2024 роки. Його розробило управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації. Як зазначила заступник голови облдержадміністрації Катерина Рижеченко, в області розпочали проведення організаційних заходів і підготовку до оздоровчої кампанії 2020 року.
Основне завдання – надати дітям Полтавщини якісний, доступний та безпечний відпочинок у позаміських і пришкільних закладах оздоровлення та відпочинку, сказала Катерина Рижиченко. Вона акцентувала увагу на безпеці дітей під час відпочинку, зокрема на дотриманні протипожежної безпеки. Проєкт обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2020-2024 роки презентувала заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Наталія Шкоденко. Вона зазначила, що насамперед програма буде спрямована на надання допомоги сім'ям в організації відпочинку дітей, збереження мережі закладів оздоровлення та відпочинку та просування бренду «Літо на Полтавщині». Основну увагу приділятимуть дітям, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Також працюватиме механізм відшкодування вартості путівок. Виконання програми передбачається в один п'ятирічний етап із загальним фінансуванням 544 мільйони 393 тисячі гривень. Цього року різними формами оздоровлення та відпочинку планують охопити близько 77 тисяч дітей. На засіданні штабу були присутні керівники позаміських закладів оздоровлення та відпочинку та громадськість, у студіях міст районів ОТГ, голови та начальники структурних підрозділів райдержадміністрацій, відповідальні за оздоровлення та відпочинок дітей, повідомляє офіційний сайт Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської облдержадміністрації. Педагогічна інтернатура, контракти для директорів та вчителів на пенсії, учнівське самоврядування, можливості для створення справжньої старшої профільної школи, можливість для учнів обирати свою освітню траєкторію, фінансова автономія шкіл, більше можливостей для професійного зростання та збільшення зарплат вчителів. Все це та інші інновації передбачає новий закон про повну загальну середню освіту, що був прийнятий Верховною Радою України сьогодні, 16 січня 2020 року. Документ підтримали 327 народних депутатів. Цей закон – це нові можливості для наших учнів, вчителів та освітніх управлінців, а також гарантії для батьків. У 2017 році був прийнятий закон про освіту, який передбачив багато потрібних нашій системі новацій, але знарядь для його втілення критично не вистачало. Закон про повну загальну середню освіту – це реальні інструменти, які допоможуть втілити реформу. Попереду багато кропіткої роботи, і ми до неї готові. Але нас замало. Реальна школа – це не стіни і не закони, а перш за все вчителі, батьки та учні. Я закликаю усіх нас не зупинятися і разом працювати над побудовою нової української школи. Вона залежить від кожного із нас, відзначила міністр освіти і науки України Ганна Новосад. Гарантії рівного доступу до освіти – це основні новації закону для учнів. Так, закон гарантує зарахування дітей до початкової школи без жодних конкурсів. При цьому заклад має бути територіально доступним для дітей незалежно від їхнього соціального статусу чи місця народження. Інклюзивність, тобто можливість дітям з особливими освітніми потребами навчатися у звичайних школах за власною освітньою траєкторією, також передбачена документом і гарантується учням. Лохвичани обговорили питання освіти. Зокрема, йшлося про сертифікацію вчителів, протипожежні заходи у навчальних закладах, зовнішнє незалежне оцінювання, повідомляє офіційний сайт Лохвицької міської ради. Учора у залі засідань Лохвицької міської ради під головуванням начальника відділу освіти виконавчого комітету міської ради Тетяни Заїки відбулася нарада з керівниками закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Лохвицької ОТГ. Участь у заході взяли Лохвицький міський голова Віктор Радько, завідувачка методичним кабінетом відділу освіти Лохвицької райдержадміністрації Тетяна Савинська, начальник районного сектору головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Олександр Сілютін. На порядку денному були актуальні питання сьогодення у сфері освіти про умови проведення сертифікації та підвищення кваліфікації педагогічних працівників у 2020 році. Учасників наради ознайомила Тетяна Савинська. Інформацію про стан протипожежної безпеки у навчальних закладах та заходи щодо його покращення озвучив Олександр Сілютін. Також обговорили ряд окремих питань діяльності закладів освіти у новому 2020 році. Зокрема, пробне зовнішнє незалежне оцінювання учнів, організація харчування дітей, попередження травматизму учасників освітнього процесу, ефективне та раціональне використання бюджетних коштів, укладення та реєстрація колективних договорів. У підсумку проведеної роботи було напрацьовано низку доручень. Доходи міністрів та їх заступників щомісячно будуть публікуватися на офіційному ресурсі Кабінету міністрів України – урядовому порталі. Про це повідомив на брифінгу 15 січня міністр Кабінету міністрів Дмитро Добілет. Ми зараз живемо в досить унікальній ситуації. Я сподіваюся, що ви зі мною погодитесь. Вона полягає у тому, що
нові міністри Кабінету міністрів, вони не є корупціонерами. І це те, з чим погоджується і опозиція, і опозиційні ЗМІ. Тобто навіть опозиціонери нічого не можуть сказати про моральні якості нових міністрів, які працюють зараз у Кабінеті міністрів. Тобто це дійсно ті люди, які працюють, що називається, за одну зарплату, або у деяких випадках живуть на збереження, на свої збереження. І таким чином ми маємо ситуацію, що раніше чиновники, ви знаєте, що було таке явище, могли дозволити собі отримувати невеликий офіційний доход, але в чорну або через якісь корупційні схеми отримувати великий дохід. Ми зараз маємо ситуацію, коли жодних чорних, жодних корупційних схем немає. І тому ми маємо чесно сказати, що ці люди, які щодня приймають рішення щодо бюджетів у десятки та сотні мільйонів гривень, яких абсолютно оточують там спокуси, самі різні спокуси, самі різні, я не знаю, там фінансово-промислові групи і так далі, ми маємо дати доход, який принаймні дозволить їм не думати про ці спокуси. І це важливо. Тобто, звісно, цей доход не має бути занадто великим. Звісно, ми завжди ніколи не зможемо дати такий доход, щоб він там перебував в потенційні спокуси від прийняття рішень на сотні мільйонів гривень. Але цей доход має бути, ну, якщо не такий, як у приватному бізнесі, то принаймні якось співставний. І от ми будемо обговорювати, повторюсь, цю непросту думку із суспільством. Ми розуміємо, що є багато гідних професій, в тому числі бюджетних професій, які отримують, на превеликий жаль, менші суми, ніж ті, що отримують міністри. Але ми впевнені, що для того, щоб якісно боротися з корупцією, ми маємо забезпечити людям, які приймають рішення щодо бюджету, маємо забезпечити їм зарплату, ну, принаймні, не ті 15, 20, 25 тисяч гривень, які вони офіційно отримують зараз за окладом. Державна служба з надзвичайних ситуацій продовжує об'єктові навчання в місті та Пирятинському районі. Так, 15 січня сталося уявне загорання в шкільній роздягальні села Нові Мартиновичі. Тих, хто знаходився у школі, евакуювали до приїзду рятувальників. На місце пожежі прибула рятувальна група та відразу приступила до роботи. Працівники ДСНС провели розвідку та загасили вогонь. Під час навчання було виявлено, що не всі евакуаційні виходи у школі відкриті, а працівники навчального закладу не вміють правильно діяти під час виникнення пожежі. Тож інспектори ДСНС провели додаткові інструктажі зі шкільними працівниками. Продовжуються планові перевірки об'єктів соціальної сфери, навчальних закладів та об'єктів із масовим перебуванням людей. Виявляється, що у перевірених загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах Пирятинщини відсутня система оповіщення та автоматична пожежна сигналізація. Як наслідок, під час реальної пожежі зменшуються шанси на швидку евакуацію людей. Тож, аби вчасно запобігти біді та врятувати не одне життя, такі об'єкти повинні бути облаштовані системами оповіщення та сигналізації. Супутниковий сигнал 23 основних телеканалів 4 українських медіагруп закодують. Таке повідомлення останнім часом з'являється на екранах телевізорів. Кажуть, що кодування допоможе вберегтися від піратства та підніме українське телебачення на рівень зарубіжного. Чи варто панікувати, що потрібно зробити, щоб продовжити дивитися улюблені програми за новими правилами та скільки це коштуватиме? Про це – далі. Згідно офіційного повідомлення, супутниковий сигнал буде закодовано 20 січня цього року.
Чотири найбільші українські медіагрупи – 1+1 Медіа, Медіагрупа Україна, Starlight Media та Intermedia Group – закодують свій супутниковий сигнал. Це означає, що у телеглядачів, які дивилися українські супутникові телеканали у вільному доступі, більше такої можливості не буде. Усі телегрупи закодують сигнал одночасно. Кодується не саме супутник, а тільки сигнали вище зазначених телеканалів, де є дорогий розважальний контент. Інформаційні канали, на яких люди дивляться виключно новини та інформаційні передачі, залишаються у відкритому доступі. Так само, як і всі державні – UA Перший, Рада, Культура і такі інші. Обласні регіональні канали. Вони кодуватися не будуть. Зараз уже йде інформаційна кампанія, де глядачам пояснюють, що буде відбуватися і що потрібно робити, щоб не залишитися без доступу до телебачення. У листопаді почали так звані маятникові відключення. На основних каналах медіагруп транслюють інформаційні плашки із детальною інформацією про терміни кодування, альтернативні способи прийому ТВ-сигналу із рекомендаціями щодо вибору приймальних пристроїв. Зламати код не можна. Місцеві майстри у цьому не допоможуть. Система кодування має багатоступеневий захист, яка може змінювати параметри і ключі на льоту. Тому можливість злому мізерна. Якщо люди зараз куплять тюнер, який не є сертифікованим, або використовує піратську технологію карт-шаринг, це будуть гроші, викинуті на вітер. Усі установники тарілок про це знають, та все ж намагатимуться здерти грошей із довірливих та необізнаних. Канали будуть платними. Модель супутникової тарілки ніякої ролі не грає. Вона залишається та ж сама. А от супутниковий тюнер рекомендують змінити. Адже із тарілкою працюватиме тільки тюнер із маркуванням УТБ – Українське телебачення. Це універсальний супутниковий приймач, який дозволяє приймати як телеканали у відкритому доступі, так і закодовані телеканали. Тюнери будуть у наявності у всіх регіональних дилерів, які займаються супутниковим телебаченням. Рекомендована роздрібна ціна тюнера УТБ чимала, в середньому 1000 гривень. Але і це ще не все. Придбати і підключити новий тюнер недостатньо. Щоб далі дивитися закодовані канали, потрібно буде ще й укласти договір із офіційним оператором супутникової платформи і стати його абонентом. І відповідно щомісяця сплачувати абонплату. Все як із мобільним зв'язком. Оплатив – користуєшся, не сплатив – надання сервісу призупиняється до моменту оплати. Із нового року рекомендована ціна для найоптимальнішого пакету телеканалів, включаючи закодовані українські телеканали, від 80 гривень. Ефірно-цифровий провайдер Т2, де надані 32 канали, буде працювати в колишньому режимі. І він, до речі, залишається безкоштовним. Із кабельним теж саме, усі канали показуватимуть, як і раніше. Якщо у вас смарт-телевізор, то проблема відпадає взагалі. Ці телевізори дозволяють дивитися контент через інтернет. До того ж, у них уже вбудований цифровий ТВ-приймач. Національна туристична організація України оголосила 2020 рік роком сільського туризму. Днями команда музейних працівників Гадяцького історико-краєзнавчого музею на чолі з Катериною Ковшиновою, начальником відділу культури і туризму, та Миколою Торяником, місцевим краєзнавцем, взяли участь у навчально-пізнавальній екскурсії подорожі найцікавішими історичними місцями чарівного краю лагідної краси. Метою подорожі стало вивчення і розробка нових екскурсійних маршрутів з використанням потенціалу сільського туризму в умовах децентралізації. Учасники висловлюють слова подяки відділу освіти, молоді та спорту Гадяцької міської ради за допомогу в організації заходу. А на сьогодні у мене все. Зустрінемося завтра. До зустрічі!